Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Ще 75 мешканців Дніпропетровщини подолали коронавірус минулої доби. Натомість нових випадків в області – 36. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі, Покрові та Першотравенську. А в Україні майже 700 нових хворих на ковід. У той же час подолали недугу майже 1200 українців. У списку антилідерів – Одеська, Львівська, Донецька, Дніпропетровська, Харківська області та столиця. За минулу добу в Україні щепилася ще майже 91 тисяча українців. Загалом першу дозу вакцини отримали вже понад 35 тисяч людей. Вакцинувалися другою дозою майже 55,5 тисяч українців. Очікуємо ще 2 мільйони доз вакцини. Україна найближчим часом може отримати антиковідну вакцину із США – виробництва «Модерна». Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Новий препарат може з'явитися в Україні вже в липні. Однак, як зазначив міністр, це не єдина поставка. Найближчим часом до України прибудуть понад 5 мільйонів доз вакцини «Коронавак», 2 мільйони доз вакцини «Pfizer» та 10 мільйонів доз препарату «Новавакс». Наразі тривають перемовини про постачання в серпні і інших препаратів для вакцинації. Четверте місце в Україні за кількістю максимально набраних балів на зовнішньому незалежному оцінюванні. Таку позицію протягом останніх 5 років отримує Дніпропетровщина, кажуть у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Які тести в цьому році були найбільш успішними для випускників і як дистанційне навчання позначилося на складанні ЗНО, з'ясовували наші журналісти. У своїх силах вона не сумнівалась, бо 11 років провчилась у класі з посиленим вивченням англійської. Але коли відкрила заповітний конверт з результатами ЗНО, то, каже, не повірила своїм очам. І коли вже прийшли відповіді, саме в свій особистий кабінет на сайт, ми загрузили, я дала мамі, говорю, смотри. І вона така поворачується на мене, і говорить, 200 балів, ми просто пригали. Проте за такими результатами, зізнається випускниця Дніпровської 57-ї школи, стоїть праця, праця і ще раз праця. Дівчина готувалася до тесту в школі, паралельно ходила до репетитора, а ще відвідувала протягом кількох років мовні курси. І все це в умовах дистанційки, під знаком якої пройшли останні півтора роки. Багато більше ти можеш отримати, коли ти сидиш в класі і ти все дійсно слухаєш, тому що так ти можеш там где-то знаходитися і щось там робити. Я взагалі привикла всю життя себе дуже дисциплінувати, тому мені було легше, мабуть, ніж яким-то іншим людям з дистанціонкою і з тим, як підготуватися до екзамену. Ну, так, я там менше гуляла. Результатом своєї випускниці задоволені і її вчителі. Тим більше, що Ліза – єдина серед 11-класників 57-ї школи, хто зірвала цьогоріч тестовий джекпот. Хоча не приховують, результати тестів – не що інше, як індикатор самодисципліни. Вибір спеціальності, вибір напрямку – це була дійсно така кропітка робота. В цьому році вже було набагато легше, але стало питання – це математика. Математика була обов'язковим іспитом. Якщо раніше багато випускників обирали іспит з історії України, вважаючи, що він легше, то в цьому році вибір був невеликий. Тому дійсно результати трошки нижчі. Втім, ЗНО 2021 вкотре показало спроможність випускників Дніпропетровщини у високих результатах, говорять у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Наша область четверта в Україні за кількістю учнів, у яких найвищий бал із ЗНО. Заповітні 200 балів набрали 33 людини. Серед них найбільше з англійської мови та математики. Іноземна мова, саме англійська мова, довела, що рівень вивчення іноземної мови став вище. Це і кількість 200 бальників по всіх областях. Це і розподіл тестових балів, якщо занурюватися у тестологічні показники. Але на діаграмах було видно, що тест занадто легкий для групи сильних. Однак підбивати остаточні підсумки кампанії ЗНО 2021-го ще зарано, кажуть у регіональному центрі оцінювання якості освіти. Адже наразі тривають апеляції, тому кількість рекордсменів може зрости. Руслана Козиряцька, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий».
Відзначили найкращих. У Кам'янському привітали медалістів. Цьогоріч золоті та срібні відзнаки здобули майже півсотні випускників. Для урочистостей обрали майданчик «Просто неба» у Центральному парку. Тут влаштували святковий вечір та живе спілкування учнів, батьків, педагогів. Щасливі посмішки закарбувала і знімальна група відкритого. Цього дня чекають з нетерпінням та в передчутті, а коли він настає, не стримують сліз. Випускний не лише прощання з дитинством та школою, а й старт нового дорослого життя. Це дуже приємно, це непередаваємо емоції, тому що путь був дуже складний, було положено дуже багато труда, старань. Тут тебе при всьому місті називають, награждають. Це непередаваємо. Вже третій рік поспіль кількість медалістів у Кам'янському зростає, кажуть у профільному департаменті міськради. У 2021-му результат перевершив минулорічний. Цьогоріч випускників більше. Це традиційне свято. І сьогодні дуже приємно, що 44 медалісти, 30 золотих медалістів і 14 срібних, 20 навчальних закладів підготували дітей на такому високому рівні. Це свято для всіх загальноосвітніх шкіл. Є на кого рівнятися, є з кого брати приклад і є куди рухатися вперед. Для юнаків та дівчат організували вишуканий захід. Присутніх занурили у казку. Своїми талантами відмінники вітали творчі колективи міста. Центральний парк рясніть квітами та подарунками. Приємно, що медалістів удостоїли такого торжества. Всі старання були не просто так, що це признано, це оцінили, це замітили. Старання діток – це важливо для дітей, щоб у них були цілі. Вони бачать свої заслуги. Підтримка взрослих дуже-дуже важлива для діток. Випускників медалістів привітав і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Ви вмієте досягати поставлених цілей, що ви вмієте трудитися, що ви рішительні, що ви самі настоящі молодці. Я желаю вам успіху на вашому дальнейшому життєвому путі. Кожен з вас ставить перед собою якісь цілі. Я вірю, що ви обов'язково їх досягнете. Наостанок випускники станцювали вальс та випустили в небо повітряні кулі, згадавши бажання. Цьогоріч з 33 шкіл Кам'янського випустилась більш ніж 1000 учнів. Кожен шостий – медаліст. Лада Донець, Іван Сидоров, Open News, телеканал «Відкритий». Євро-2020. У Дніпрі працюватимуть фан-зони, де вболівальники можуть підтримати українську збірну з футболу. Вона вийшла до 1/4 фіналу Євро. Українські спортсмени змагатимуться зі збірною Англії 3 липня в Римі. Дніпровські вболівальники зможуть підтримати національну збірну. У Дніпрі фан-зони облаштують на площі Героїв Майдану та в парку «Зелений гай». Рух транспорту в середмісті обмежать з 18-ї, а для зручності пасажирів роботу громадського транспорту подовжать до опівночі. На площі Героїв Майдану з о 19-й на місці, там де парковка, розпочнеться, буде встановлено таку імпровізовану фан-зону, буде працювати фуд-корт. Сама трансляція буде відбуватися на екрані торгового центру «Пасаж». Для зручності дніпрян буде перекрито на цей час рух, тому просимо вибачення у автолюбителів. Новий особистий рекорд. Його встановила легкоатлетка із Дніпра Ганна Рижикова. Вона завоювала срібло на 4-му етапі Діамантової ліги, що відбулася в Осло. Дніпрянка стала другою на дистанції у 400 метрів з бар'єрами. Її час – 54,15 секунди, повідомили у Федерації легкої атлетики України. Це вже друга срібна медаль Ганни у цьому сезоні. У Флоренції на одному з етапів ліги вона також піднялася на другу сходинку. І це були всі новини на цю годину. Бадьорою вам п'ятниці та яскравих посмішок. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у вечірньому випуску новин.